1 січня угода набуде чинності. Це раз. Росія, як і будь-яка інша країна, не має права вето на наші двосторонні стосунки з Європейським Союзом. Це два. Ця угода направлена на розвиток економічних стосунків між Україною і Європейським Союзом і не має відношення до наших стосунків з Росією. Це три. У нас є двостороння, точніше, багатостороння угода про зону вільної торгівлі між Україною і СНД, де є частиною Росії, і Росія не виконує цю угоду. Це чотири. Ми провели 7 раундів консультацій, як політичних, так і технічних, з приводу імплементації угоди про зону вільної торгівлі. І ми не почули від росіян жодної предметної розмови про те, що ж лякає так російську економіку. Це 5 і 6. Росія почала зменшувати україно-російську торгівлю 10 років тому. Якщо раніше ми були повністю залежні від російських ринків, то сьогоднішня наша степінь залежності 12%. Тому хай Росія визначається, як вона хоче розвивати свою економіку. Ми визначились. Українська економіка буде відповідати європейським стандартам. Тому ЗВТ набуде чинності.